Пандемія коронавірусу триває. За останню добу в Одеській області зафіксували 112 нових інфікувань, цього разу без летальних випадків. Серед захворілих – 8 дітей та 11 медпрацівників. Зазначимо, що тепер загальна кількість інфікованих на Одещині становить 6166 осіб. Серед них 522 дитини та 574 медпрацівника. В Одеській області завантаженість ліжок перевищує норму, у тому числі і в Ізмаїлі, де, за словами місцевих лікарів, вже не вистачає місць для нових пацієнтів.